У Дніпрі до Дня знань відкрило оновлену гімназію номер 33. Таке глобальне перетворення вперше в її історії. Від старої будівлі залишилися лише стіни. Все інше замінили, укріпили, відремонтували. Роботи тривали понад рік. Як змінився навчальний заклад, дивіться в наступному сюжеті. У стильних і затишних класах з новою технікою, обладнанням та подвір'ям зі спортивним майданчиком. В таких умовах розпочався навчальний рік для учнів гімназії номер 33 Дніпра. Маріїнська гімназія – найстаріший освітній заклад міста. Йому понад півтора століття. Подвійне свято, звичайно, у батьків, у дітей і, звичайно, вчителів. Тому що всі розуміють, що комфортніше працювати, комфортніше дітям навчатися, комфортніше батьків. Батькам, які знають, що відправили свою дитину в нові безпечні умови. І, звичайно, нам, вчителям, комфортніше в таких умовах навчати дітей. У навчальному закладі замінили усе. Від старої будівлі залишили лише стіни. Повністю оновили харчоблок гімназії. Його зробили дворівневим. Підвал обладнали під комори для зберігання продуктів, зверху – зона приготування їжі та їдальня. Одночасно пообідати тут тепер зможе 250 хлопців та дівчат. Батьки учнів від змін в захваті. Кажуть, заклад змінився до невпізнаваності. Наша школа дуже сучасна, вона обладнана всім необхідним для навчання. Звичайно, коли ми ще приходили до школи, яка була в старому варіанті, так скажемо, то це була кардинально інша школа. Навіть задаєшся собі таким питанням, що може і не хочеться, щоб дитина знаходилась в таких, знаєте, стінах школи. Капітальний ремонт в гімназії за рахунок державного бюджету. Нові меблі та мультимедійне обладнання придбало місто. Кабінету хімії у нас як такого, мабуть, раніше не було. І кабінети інформатики у нас були, але комп'ютери були застарі. Тому наразі ми маємо нове обладнання. Я думаю, що цей рік, як останній, мені запам'ятається надовго. Оцінив масштаб перетворення Маріїнської гімназії і міністр розвитку громад та територій. В цьому році я вже відвідував цю школу, перебував в відрядженні і бачив, в якому стані вона знаходилась. Радий, що будівельні роботи і оздоблення завершено в строк. І сьогодні ми маємо сучасний європейський об'єкт, який може подарувати відповідні умови нашим улюбленим дітям. В оновленій гімназії навчатимуться майже 800 учнів. Марія Требушенко, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».